українців не купувати російське викликало хвилю обману у торгівлі. Російські виробники відчули зменшення попиту і тепер фальшують штрих-коди, а українським магазинам платять за вигідне розташування свого товару на полицях. Єдиний вихід, кажуть вітчизняні активісти, це зобов'язати самі магазини на цінниках зображувати прапор країни-виробника. Такі методи вже діють у кількох містах України і вже скоро запрацюють у Києві. Репортаж Олесі Комарницької. Бойкот російського. Навіть без закликів та спонукань українці відмовляються від товарів країни-окупанта. За статистикою, продажі лише російських харчів за останні місяці зменшилися на третину. Одягу – на 70%. У мене навіть дитина дивиться, якщо це Росія, ну вона вже розбирається. Агресор на нашій землі, я повинна купувати їхні товари. Продажі зменшилися, але росіяни не здаються. Хитрують, аби люди просто не змогли зрозуміти, звідки товар. Депутат Київради від партії «Свобода» проводить нас супермаркетом і показує приклади. Шоколадний батончик. Замість усім відомого штрих-коду 460 – невідомий набір цифр. І тільки прочитавши мікроскопічний надпис на звороті, можна зрозуміти – російський. І таких товарів у магазинах уже третина. Свідоме фальшування штрих-коду йде від російських виробників. Тому дійсно російські виробники в зв'язку з зменшенням продажів платять, проплачують кошти, щоб ця їхня продукція знаходилась на рівні очей. Щоб, незважаючи на хитрощі і брехню сусідів, українці знали правду і могли вибирати, потрібне маркування російських товарів. Біля цінника триколор і надпис «Росія». Відповідні рішення вже ініціювали у Тернополі, Львові, Франківську та Черкасах, каже народний депутат України Андрій Іллєнко. Цей документ підписав і київський міський голова. Ми маємо усвідомлювати, в якій ситуації сьогодні знаходиться наша країна. Ми знаходимося фактично в стані війни з агресором, з Російською Федерацією. І ми повинні все зробити для того, щоб своїми ж грошима не спонсорувати цю агресію. Щоб кожна людина, яка купляє що завгодно, будь то шоколадку, чи пляшку соку, чи молока, чи пива, чи будь-чого іншого, вона чітко бачила виробника. Щойно рішення опублікують, воно набере чинності. Для магазинів маркування цінників грошей не коштує, а люди вже вдячні. Стоять, читати, задумуватися. Трудно це дуже. Без очків я прийшла, я не змогла нічого подивитися. Олеся Комарницька та Олександр Назаренко. Факти. ICTV.